Привіт і ласкаво просимо на Гранд Тур. Ця поїздка обіцяє стати найпрекраснішою з усіх, які в нас тільки були. Від'їжджаємо в МАК Шотландію. Здається, ти трохи застряг, Кларксоне. О, Боже! Моя задиміла. Чорт! Назад! У цій машині почуваєшся як Елвіс Преслі. Мертвим на унітазі? Святі небеса! Не впевнений, що ми добре вписуємося. Могло бути гірше. Треба збудувати міст. З цього. Гаразд. Готовий? Дай мені, Боже, сил. Схоже, зараз усі бояться якогось вірусу. Навіть якщо знайдемо готель, зупинитися нам не дозволять. Дивіться. Тур причеп. Класний дрифт Гаммонда. О, ні. Пані та панове, Річард Гаммонд. Дякую. Аплодисменти. Це неймовірно. Він буде дуже злий. Клятий комуняка. Ти помочився у власні чоботи? Так. А хлопці, не брехатимо, дорога здається не дуже надійною. Чорт. У мене є геніальна ідея. О, Боже. Джеймсе Мею, я їду. Кларксон! Як це можливо? Не перевершено. Проєкт виходить з глядацької підтримки. Долучитися гривнею до появи нових епізодів ви зможете на нашому телеграм-каналі в «Одне Рило». Долучайтеся.